Чому так довго? Що це за компанія така? Будемо встановлювати двері. Що конкретно було зроблено за цей період? Таке відчуття, що тут можна жити. Це італійська плитка, яку зробили в Україні. 100 тисяч просмотрів, тоді я лізну її. Знову почав сумніватися. Що значить качественна краска? Ми беремо, наприклад. Ви прослушали краткий курс молодого маляра. Всім привіт! Мене звуть Сергій Нагорний, і сьогодні я знаходжусь в своєму альпійському містечку, а ви, мабуть, вже скучили за моїми відео про ремонт. А можливо, дехто і забув взагалі, що в мене ще відбувається ремонт. Чому так довго? Вже багато хто пише, що це за компанія така, чому вони так вовтузяться. Цьому є декілька пояснень. По-перше, вони не спішать, тому що моє фінансування теж не дуже швидке. Тобто ми домовились, що по мірі мого фінансування ми робимо ремонт, а на жаль, у мене поки що немає повної суми. Тим не менш, більшу частину ремонту ми вже закінчили. Ну і друга причина – це двері. Тому що мене попереджали, що двері на замовлення виготовляються близько місяця, а може й більше. І я це знав, і я це чув, але все одно важко, знаєте, тримати в голові все наперед, замовляти все наперед. Тому як тільки ми підійшли до етапу дверей, я почав замовляти, і нам сказали, окей, чекайте тепер місяць. А по факту, здається, навіть більше вийшло. Але нарешті дочекалися ми дверей, дочекалися того моменту, коли співпав час у мене, у встановщиків, і тут ще закінчували деякі роботи в квартирі, ми їх ще покажемо, що змінилося, звичайно. І отже, сьогодні п'ятниця, 2 жовтня. Поки що ми будемо встановлювати лише дві двері, це вхідну і двері прихованого монтажа. Знову ж таки, пояснимо трохи пізніше, чому так. Насправді, я вже в своєму ЖК не був от реально більше місяця, тому що не було приводу сюди приїжджати, хлопці там щось робили, а у мене дуже багато було справ. Ну і з тих пір, звичайно, є деякі зміни, тут, здається, з'явилися ще навіси для автомобілів, тут вже закривається територія з нашого боку, з'являється паркан. Отже, йдемо в квартиру і будемо наблюдати за процесом встановлення двері. Ось хлопці з фірми «Родос» приїхали, вже будемо встановлювати двері. Отже, двері прихованого монтажу ми вже встановили. Достатньо швидка процедура, як виявилось. Залишилось тільки почекати, поки піна висохне. Ну і тим часом вже підвозять вхідні двері. Як виявилось, вхідні і міжкімнатні двері встановлюють різні спеціалісти, це різні бригади, тому вони окремо приїжджають.
Верхний монтажный ключ закрывает только на балку. Основные будут на 4 закрывать. Ну що ж, двері встановили прихованого монтажу, вхідні двері, зараз все покажемо. І тут якраз приїхав Серега, от Айдія, пам'ятаєте таких? Привіт. Я тут останній раз був реально вже більше місяця тому, багато змін різних відбулося, ну так я візуально, звичайно, помітив, але зараз Серега розкаже, що конкретно було зроблено за цей період. Підготовили повністю потолки і стіни вже під декоративну штукатурку і покраску. Єдине, що там ще містами потрібно буде дошліфувати. Здесь пятно осталось, тут буде МДФ-панель. По квартирі залили стяжку самовиравнювальну. Це на цьому тижні якраз заливали її. Тобто тепер вже можна просто фінальне покриття. Виходить, вже будемо укладувати вініл на цей пол. Підливали стяжку з рахунком того, що у нас буде санузлі ще плітка підніматися. Тобто підняли немного стяжку. В санузлі ще нічого не змінилось. Ми ж плітку ще з тобою не купили. Стеля вже трошки. Так, да, лючок поставили. А що це за лючок такий? А там вже у нас двигатель для витяжки. А воно так і буде, да? Ну, покраситься його. Ты его почти видеть не будешь. Там у нас подсветочка будет с этой стороны. Ну, нишу немного выготовили. В принципе, залишилось класти плитку, да? А, уже и цей. Подиум тоже вылили. Ну, на следующей неделе будем уже гидроизоляцию делать и уже заниматься подготовкой санузла под плитку. А гидроизоляция это что, по подлозе? Чи... По стены получается. Ну, это уже в следующем видео, как будем уже детально рассказывать. Будет покрываться подиум и покрываться стены мокрых зон. Двері тільки що встановили, давай по-свіженькому. Як ви пам'ятаєте, ми обирали з Настею в салоні двері Rodos. Ось наш остаточний вибір. Це білий колір всередини, точно такі самі білі будуть двері в санвузол, в кімнату. Два замки і один такий нічний замок, який закривається тільки зсередини і ззовні його не можна відкрити. Ось так виглядає зовнішня сторона, максимально схожа на ті двері, які були раніше встановлені. Ну, звичайно, точно такі встановити неможливо, але, як я і казав, що треба намагатись максимально, а не ось так от, як, на жаль, сусід зробив і поставив сині двері. Ця чорна смуга, вона буде перекликатися з деякими елементами нашого дизайну, тож вона така глянцева. Під стиль нашого ремонту квадратні форми, квадратний глазок, квадратний замок. Він, бачите, утоплений туди, щоб його не можна було там піддіти якимось. Фішечка з ключами, яку я тільки що узнав. Серега розказав, що є якби ключі, якими можуть користуватися зараз робочі, потім там є такий спеціальний майстер-ключ, ти його вставляєш і вони перестають працювати, а весь набор ключів, які є з цими дверями, працюють. Ну, тобто така фішка. Якщо ви переживаєте, що у робочих буде ваш ключ і вони собі зроблять дублікат. Дуже важка, дуже така солідна дверь. Встановили, бачите, ідеально. Єдине, що тут треба, мабуть, зробити якийсь стопор, щоб ручка не била сюди в стінку. Ну і ручки ми обрали приблизно однакової форми. Ось такий матовий алюміній. І в кімнатах всередині теж будуть подібні ручки. Ось така краса. Ну а зсередини просто така матова біла покраска. Дуже красиво виглядає, дуже якісно. Ось наша стара двері. Аукціон устроїв. Кому потрібна така двері? Можна розіграти її для підписчиків. Поставили лючки, там де потрібні були лючки. Там у нас, виходить, йде обслуговування капельника котла, там, где собирается конденсат, получается. Его нужно обслуживать иногда, потому что попадает мусор, может и птичка упасть и тому подобное. А здесь тоже маленький лючок для обслуживания двигателя вытяжки, который у нас по бокам. Наверху на потолке вытяжка идет, которая забирает, дополнительно забирает запахи. Там же стоит той? Да, двигатель уже стоит. Тут уже ниша теж абсолютно під телевізор підготовлена, заштукатурена. А оце що за речі, за отвір? Це датчик движення у нас на ночний режим з підсвіткою. Серйозно? А забув, так? Да? Опять.
Та у нас не було такого. Було. Я не пам'ятаю такого. Було, ночні підсвітки, ми ж розмовляли тоді. У нас ось тут, виходить, стоїть, по-моєму. Тобто, якщо я вночі йду з кімнати в туалет, і отут прихожу, він... Він включається, підсвічує тебе. Він в формі розетки, виходить. Ти, коли проходиш, сенсор засипає, і в ньому вже лампочка встроєна, включається. Чи в мене амнезія, я такого не пам'ятаю. Ну, навіть якщо вони самі це придумали зробити, все одно це кльова штука. Але я реально не пам'ятаю, що ми про таке говорили. Малярні роботи давно закінчили, ждали, поки місць прийде двері заказна. Тому що поки не встановлять двері прихованого монтажу, не можна оце закінчити цю всю малярку. Ми ждали, щоб поставили двері, щоб можна було заділити цю штраву, смонтувати ось цей відкос, потім опять це все заклеїти холстом і пошпаклювати. Після того продовжувати малярні роботи по цій кімнаті було невозможно. Там, в принципі, всі малярні роботи закінчені, можна вже починати робити декоративну штукатурку. Так що нарешті вже встановили ось цю двері. Ну, декоративна штукатурка, вона буде повністю під цвіт стін іти. Mm-hmm. З одної сторони, а з іншої сторони. Це гардеробна. Ось вже майже закінчений вид, теж витяжка там, як бачите. Тут підвіконня, я не пам'ятаю, чи він був встановлений. Не було встановлено, встановили нещодавно. Я на українську вже переключився. Молодець, молодець, Сергій. Ставте лайк за українську. А чого там ще не встановили? А там же ж у нас ми з меблів будемо. Там буде спеціальне підвіконня, підвіконня-стіл. Я, чесно кажучи, сьогодні, коли зайшов в квартиру, я такий вже, знаєте, ну це вже схоже на те, що сунулось щось, що вже, ну, близиться до фіналу і... Вже тут стає затишно, вже можна, знаєте, сюди принести матрац і, в принципі, спати. Якщо б мені не було де жити, то вже таке відчуття, що тут можна жити. Звичайно, ще є що робити. Тут будемо класти вінілову підлогу, будемо плитку. Вініл, плитка, декоративна штукатурка, покраска. І в міжкімнатні двері все, закінчуємо. Угу. Ну, міжкімнатні двері ми будемо ставити вже в самому кінці, коли буде все абсолютно готово по чистовому ремонту. Які у нас наступні етапи? Наступне це буде плитка. Поїдемо в салон вибирати плитку. Сьогодні 7 жовтня, і ми знову з Серегою разом їдемо вирішувати наші питання ремонту. А саме ми їдемо в магазин керамічної плитки для того, щоб підібрати і замовити необхідну плитку для нашого санвузла і для підлоги балкону. Їдемо ми на Осокорки в магазин «Керама Експерт». Це взагалі інтернет-магазин, але у них є шоурум в супермаркеті «Новус», тож коли доїдемо, покажемо, що там і як. Ну, а ви не забувайте тиснути пальчики вгору і підписуватись на канал, якщо ви цього ще не зробили. Ще однією цікавою особливістю цього інтернет-магазина є те, що можна замовити зразки плитки. Тобто обирайте на сайті декілька варіантів плитки і вам абсолютно безкоштовно висилають новою поштою декілька зразків. Вони, звичайно, ось такі малесенькі, але все одно варто подивитися на повноцінну плитку вже в салоні, тому що по таким маленьким шматочкам можна отримати перше враження. Тут, от бачите, підписані номери цієї плитки. Але все одно велика плитка по-іншому виглядає, і ціла стіна плитки виглядає вже по-іншому, і під різним кутом освітлення. Ну, тим не менше, круто, що є і така опція. Отже, ми приїхали з Долбунівська 7Г, тут знаходиться гіпермаркет «Новус», і ось ви бачите тут напис «Керамаексперт.ком». Саме тут знаходиться шоурум компанії, він наразі єдиний у Києві. І це дуже круто, коли ти можеш не просто подивитися на плитку в інтернеті, а дійсно прийти і помацати її своїми руками. Скільки брендів плитки у вас представлено в салоні? Багато брендів з різних країн. У нас є Арабські Емірати, Польща, Італія, Україна, спільні підприємства українські і іноземні. Ну, я так розумію, найбюджетніший варіант – це українська плитка. Не завжди, але зараз українська плитка дуже гарної якості і, в принципі, по нормальних цінах. Ну, от я одразу, як з хлопцями почав працювати, почув про бренд «Zeus». Ось ми бачимо їх лого на фоні. Українська компанія, написано «Італійська якість», як і мої двері. Це від італійських майстрів плитка. Це спільне підприємство італійсько-українське. І італійці повністю відповідають за якість.
якість, за виробництво і за дизайн. Тому, по суті, це італійська плитка, яку зробили в Україні. І через те вона коштує втричі дешевше за італійську. А по якості вона не поступається. Тобто у них реально працюють італійці в компанії? Реально працюють італійці, реально українці їздять до Італії навчатись, як правильно виробляти плитку. І дуже строгий контроль за якістю. До речі, хто не знає, Zeus виробляється в місті Слов'янськ, Україна. Тобто, ну, я, в принципі, люблю підтримувати українського виробника. Це дуже круто, особливо, якщо він якісний. Ми передивилися каталог плитки на сайті. І, знову ж таки, повторюсь, дуже круто, коли є шоурум, де можна її побачити вживу, тому що всі фотографії по-різному передають колір, і камера впливає, і освітлення. Тому живими очами, звичайно, варто подивитись. У нас представлений весь асортимент Zeus кераміки. Ми є дистриб'ютором Zeus кераміки. За співвідношенням ціна-якість – це найкраща плитка в Україні. Я сам її колись склав, то якість гарна. У нас, в принципі, по проєкту два види плитки. Це ось така під дерево якась з них. Ось ваша плитка. Так. Можемо одразу. Ось конкретно вона була закладена в наш проєкт. А також плитка конкрет під бетон. Та, якою будуть викладені підлога в санвузлі, на балконі і стіни санвузла. А це невеличкі вставки в душ будуть такі дерев'яні. Ця плитка коштує у нас тут 480 гривень. Так, за метр квадратний, а ця 450. Тут дуже зручно, можна по QR-коду переходити на сайт виробника і попадаєш прямо на сторінку з інтер'єрами цієї плитки. Клеї Zeterle, такий бренд як Міра, це українсько-датське виробництво. Виробляється воно в Києві. Дуже гарна якість і, в принципі, немає нарікань з боку професіоналів, які займаються укладкою плитки. А що скажуть професіонали? Міра хороше качество. Ми працюємо з Zeterle, і клеями, і наливні клеї теж міровські використовуємо часто. Слід зауважити, що у вас різні зони є. Ванна кімната з теплою підлогою. Є балкон відкритий, де буде відкрита вулиця. Це все потрібно різні клеї для різних цілей. Ми вам підберемо так, як треба. А на плитку взагалі гарантія якась є, чи як це працює? Гарантія є від виробника. В принципі, плитка, вона не зношується, вона і 50 років може бути без змін. Наприклад, Zeus кераміка, зверху наноситься тонкий шар кристаліни, спеціальної речовини, яка не дає псуватись малюнку. А бувають якісь браковані плитки? Бувають браковані, але через те, що італійці дуже слідкують за якістю, вони дуже багато плитки відбраковують вже на стадії виробництва. І до клієнтів доходить тільки першого гатунку плитка. Та плитка, яку італійці прийняли на виробництві Zeus кераміки. А якщо під час доставки якась трісне? Таке теж може бути. Ми, як компанія «Керамоексперт», зразу замінимо за наш рахунок. Тому що наша компанія – це компанія про сервіс, про задоволення наших клієнтів. Це не є проблемою для наших клієнтів. Ми зразу замінимо і все. Компанія «Керамоексперт» також є дистриб'ютором в Україні бренду «Рак Кераміка». Це Арабські Емірати, найкраща арабська плитка, яка є в світі – це «Рак Кераміка». У нас є ексклюзивні плитки. Також ми можемо робити сходи з будь-якої плитки. Тільки у нас можна її купити. І як часто у вас її купують? Дуже часто, бо це дуже якісна плитка. Це, мабуть, якісь бізнес-центри, не знаю, готелі? Бізнес-центри, готелі, великі квартири. Ну і, в принципі, і невеликі теж. Якщо це дизайнер так бачить ремонт, то чому ні? Дуже доступно, до речі. Наскільки? 950 гривень квадратний метр. Ну, є і за 750, я дивлюсь. Порівнюючи з італійськими, іспанськими аналогами, то це дешевше. Часто все ж таки стоїть. Польська плитка є, є іспанська плитка. Також є плитка Golden Tile, це харківський плитковий завод. Також Керамо Марацци, це італійський бренд. У нашій компанії є така послуга, як виробництво сходинок або підвіконня з будь-якої плитки, яка є в нашому шоурумі. Або тобто ви самі їх робите чи що? У нас є дуже гарні партнери, які це роблять. Бо, наприклад, Кашпо, тут можна подивитись. Це можна на балкон таке, так? Да?
Це ексклюзивна продукція, такого нема ні у кого. Що стосовно доставки, вона оплачується додатково чи за ваш рахунок? Це залежить від обсягу замовлення та адреси, куди треба доставити. Але ми робимо все, щоб зробити або безкоштовно, або максимально за низькою ціною. А до зазим'я скільки буде коштувати? Якщо ви вже в шоурумі отримали максимальні знижки, то вона буде коштувати приблизно 1200 гривень. Суто доставка? Так, вам треба буде, щоб ваші робітники розвантажили та занесли вам у приміщення. Або ми можемо наняти самі за окрему плату. А самовивіз можливий? Можливо, з нашого складу. Він знаходиться в районі Ленінградської площі, вулиця Академіка Бутлерова, 6. Тобто можна туди просто приїхати, загрузитись? Забрати, але там суто склад, він працює на відвантаження замовлень. Роздивитися, оплатити на місці на складі – це не дуже буде комфортно. Краще тут все вибрати, роздивитися, оплатити, а там просто забрати. А оплатити через інтернет можна? Можна. Я вам скину ссылку на оплату, і ви просто перейдете по цій ссылці і зробите оплату. Ми побачимо кошти і зразу відвантажимо вам. Що ми, будемо самовивіз чи доставка? Просто. А скільки? Я просто не уявляю собі об'єми. 25 метрів – це скільки? Там у вас всього 32 квадратних метри. Приблизно на 23 кілограми треба помножити. Десь приблизно 700 кілограм. Плюс клей, плюс затір. Плюс клей, десь тонна. 4 ходки треба буде взяти, це дороже обійдеться. Ясно. У Зевса є дуже цікава плитка товщиною 20 мм. Вона використовується як фальш-підлога. Її можна використовувати на літніх майданчиках кафе та ресторанів. Її можна використовувати на терасах у приватних будинках. З неї можна робити доріжки по газону. Або навіть робити фальш-підлогу в офісі. Якщо ви орендуєте приміщення, то ви можете зробити підлогу з цієї плитки, а потім, коли будете міняти локацію, просто забрати з собою пол. Щоб не робити ремонт якимось власникам приміщення. А на траву це просто так кладеться, кидається і все? Так. Ще у Зевс кераміки є тактильна плитка. Це взагалі нове для України. Її зробили спеціально для Ізраїлю і зараз продається вона в Україні. Так це, мабуть, комунальні служби її тільки купують, чи хто? Зараз взагалі по ДБНах вона має використовуватися всюди, у всіх публічних місцях. Навіть у торгівельних центрах мають робити з них доріжки і зони попередження про небезпеку. Вся якісна плитка робиться з української глини. Є тест, як відрізнити кераміку від керамограніту, можна її лизнути. Якщо язик приліпає, то це кераміка. Якщо ні, то це керамогранит. Давай. Хто хоче, щоб Сергій лизнув, ставте лайк. Якщо це відео наберет 100 тисяч просмотрів, тоді я лизну його. Все, зловили тебе на слові. Там принцип в тому, що кераміка поглощає вологу і язик буде прилипати. А керамогранит ні і нічого. Взагалі, звичайно, в Києві багато магазинів плитки, але ось вони, як один із представників Зевс Керамік, можуть запропонувати приємні ціни. І при всьому цьому велика увага до клієнтів, тобто сервіс. Вам все детально розкажуть, покажуть, повозяться з вами, за ручку поводять по рядам. Тож я реально рекомендую цей магазин. А ще, якщо ви раптом будете купувати плитку в цьому магазині, можете отримати 15% знижку по промокоду «Шукаю житло». Спеціально для вас домовився, тож користуйтесь. Ця знижка, звичайно, стосується тільки неакційні пропозиції, тобто знижки не сумуються. Отже, зробили ми замовлення в шоурумі, подивився останній раз на варіанти плитки і вже на цьому або на наступному тижні нам її доставлять в зазим'ї. До речі, все одно, хоч я й дивився на плитку на проєкті, хоч я й дивився на сайті, коли побачив своїми очима, ще знову почав сумніватися, цю чи цю. Навіть дзвонив Насті, щоб вона там по відеозв'язку допомогла обирати. В кінцевому варіанті все ж таки обрали більш темнішу плитку. Нам здалося, вона все ж таки цікавіше буде виглядати. І всі погодились, і Люба, дизайнер, яка робила наш дизайн-проект, і Серега в кінці сказав, що окей, да, давай темно. І ми з Настю теж. Але буде більше світла. Ну, мені здається, просто для невеликої кімнати 4 лампи, там в будь-якому разі буде світло і яскраво. Так, ще сам фаянс розбавиться все. Ну, коротше, як воно буде виглядати, ви, звичайно, побачите, можливо, навіть в наступному відео.
До речі, про фарби. Ми ж будемо деякі стіни фарбувати. Нагадай мені, будь ласка, що ми будемо? Зараз не знаю, ми ж від проєктора відмовились. Планували цю стіну фарбувати. Ну, фарбувати ми будемо гардеробно, фарбувати у стелю і фарбувати планували цю стінку. Але так як проєктор не буде, то не факт, що ми будемо фарбувати. Ну, да. Може зробимо її акцентно з декоративної штукатурки. Технічне фарбування буде за меблями. Стосовно того, чим ми будемо фарбувати, ми вже десь місяць тому назад, а може і більше, їздили в салон з дуже якісними фарбами. Як це було, ви можете подивитися зараз. Привіт! 12 августа, і наш серіал про ремонт в моїй квартирі продовжується. Этого человека уже, наверное, представлять не нужно. Серега, компания Good Idea. И мы приехали по адресу Черновола 2. Это недалеко возле метро Лукьяновская, где расположен магазин компании AJA Ukraine, которая является представителем красок Sherwin-Williams. Именно эти краски мы будем использовать в ремонте нашей квартиры. А почему мы их будем использовать, Серега? Потому что они самые лучшие. Как вы поняли, мы обычно используем топовые материалы. Это касается сантехники, электрофурнитуры, что там у нас еще топовое. Топовая компания по ремонту и дизайну и топовые краски. Это американские краски и считаются одними или самыми лучшими. Это самые лучшие краски, считаются в мире, самые продаваемые в Штатах. И уже начинает набирать популярность в Европе и в самой Украине. Что важно понимать, их сюда привозят прямо из Америки, потому что тут нет какого-то локального производства, где что-то бодяжат, поэтому везут оттуда, соответственно... Стоимость у нее хорошая, как бы, но, в принципе, если пересчитывать на то, сколько эта краска прослужит вам и как она будет эксплуатироваться, это несоизмеримо. Ну, в общем, вперед. Знакомьтесь, это Сергей. Очень легко запомнить. Сергей у нас Андрей. Постоянно. Сергей, это Андрей. Это вот цветовой стенд непосредственно с выбором палитры. То есть та палитра, которая может быть у вас на стене. Это все цвета, которые возможны, или их больше? Да, их чуть-чуть больше. То есть стенд — это такие основные цвета. Тут порядка 1200 цветов. То есть сзади можно увидеть непосредственно, то есть как краска выглядит, ощутить на стене, то есть почувствовать. Вот. Тут все создано максимально для того, чтобы вы смогли подобрать, именно увидеть тот свет, который вы хотите на стене, как он будет выглядеть. Тут, кстати, хорошее освещение сделано. Вы могли заметить, ничего не блымает, как это часто бывает. Вот есть и дневной свет, есть вот такой тоже искусственный дневной свет. Есть, например, веер цветовой вот такой, который можно взять с собой домой, непосредственно прислонив уже на объекте на стене, то есть и подбирает цвет. Есть вот такой полный стенд, который дает общее понимание, общую визуализацию цветов, то есть примерно направлять. Есть опять же вот такие боксы, которые эти же цвета, но в большем формате, которые дают вот когда человек где-то сомневается, он хочет увидеть большего формата, то есть тогда эти же цвета, но уже в большем формате, то есть он берет с собой опять же на объект и прислоняет, смотрит. Как эти цвета будут смотреться при дневном освещении, при искусственном свете. Так происходит подбор цвета. Когда человек уже выбрал цвет, тогда мы уже опять же разбиваем квартиру на зоны, потому что есть разные влажные помещения, так называемые, кухня, ванна, санузлы. То есть там надо краска, которая может применяться в местах повышенной влажности. Есть такие трафиковые зоны, так называемые, это коридор, где часто приходят гости и так далее, где там выключатели, люди прислоняются к руками, опираются о стену и так далее. Там тоже важна максимальная износостойкость красок. Есть жилые комнаты или детские, там, где уже практически со стеной идет меньше прикосновения, но очень важно, то есть экологические моменты, насколько краска экологическая, потому что люди, как правило, там отдыхают, проводят тоже значительную часть своей жизни во сне. То есть важно, чтобы тоже эти краски не вредили, то есть были экологическими, безопасными, чистыми. И как раз вот американские краски и в целом Америка, у них, скажем так, два ключевых момента. Это экологичность красок и качество краски, эксплуатация. То есть и с этими моментами мало кто с ними может тягаться, даже те же, ну так, вкратце, европейцы. У американцев есть те позиции в красках, которые в Европе еще нет, с теми характеристиками. Это если так вкратце. Я так понимаю, меньше всего требований к краске на потолку. Да, совершенно правильно. Как правило, сейчас очень много, в основном все потолки красят. И для потолочной краски какие особенности? Она должна быть ярко-белая, белоснежно-белая. Для того, чтобы максимально, то есть рассеивать и отдавать вот этот свет, который идет от светильника. У нее не так важна и стираемость, потому что, понятное дело, мы по потолкам не ходим и там их не касаемся. Если это кухня, либо же это...
да. санузел, то там уже более значительно подбиваешь. Совершенно верно. За счет того, что там есть пар, повышенная влажность, там немножко другим. Но если мы говорим о жилых, то есть коридоры, зала, спальни, вот там, как правило, есть отдельная позиция так называемых потолочных красок, и они идут ярко-белые. А что, бывают какие-то не ярко-белые или недостаточно белые? Бывает. Если вкратце вот так для обывателя, потому что для всех людей в основном воспринимают краска и краска. Для того, чтобы, например, вот затонировать вот такую палитру в 1500 цветов, если, например, мы заходим вот какой-то вот такой цвет, вот, и захотим из белой краски сделать вот такой цвет, надо будет колорантов добавить раза в два больше, чем в самой краске, я не знаю, или в три. Это не будет уже краска. Да, и это нелогично, это, во-первых, совершенно правильно, не будет сама краска, это уже будет колорант, и поэтому существуют так называемые базы. То есть есть белая база, она там для пастельных тонов, и есть там полупрозрачная и прозрачная база. То есть базы, которые предназначены для большого количества колоранта. И они как раз вот служат для таких насыщенных цветов оттенков. Поэтому вначале идет выбор цвета непосредственно, и потом уже мы отталкиваемся от цвета, идем уже подбираем краску, потому что тоже не у всех красок есть там полная коллекция баз и так далее. Например, вот потолочная, она там идет только в белой базе, потому что, как правило, ну, мало кто будет делать себе вот такой потолок. Хотя есть и позиции, которые были такие. Есть тенденция, да, в последние годы берут черную краску на потолок. Вот это все оттенки белого. И они разные по своей сути, хотя визуально они все очень похожи. Но при разном освещении, опять же, на стене или на потолке, они будут немножко разные. Какой-то цвет дает немножко серинку, какой-то немножко там где-то глубинку какую-то. То есть это все уже такие тонкие моменты, и они очень показательны на объеме. Вот сравни, например, то, что важно, это непосредственно потолочная краска. У него база идет bridge white, белоснежно-белая, так называемая. То есть чем выше белизна у потолочной краски, тем ярче будет освещение передаваться с потолка, рассеиваться на стены и дальше. Почему Шервин Уильямс самая лучшая краска в мире? Мы так не говорим, что она самая лучшая. Это, если вкратце, то есть это, да, американский бренд Шервин Уильямс. Первый в мире в целом по выпуску краски, по объемам, по производству, по инновациям. Это гигантская компания, мультинациональная во всем мире, то есть ее знают. Они признанные лидеры в своей области, и они именно занимаются красками. У них очень много инноваций, очень много разработок красок, и есть очень уникальные позиции, которые даже не повторяются в Европе. Что значит качественная краска? Чем она отличается? Дешевая краска от дорогой. Качественная краска должна сочетать в себе несколько моментов. Это таких, как, например, на сегодня внешний вид, как она смотрится на стене. Потому что многие привыкли к обоям, например, и непривычно представить, как может краска себя вести на стене. Дешевая краска, она смотрится не дешево, она смотрится... Ну, никак, скажем так, или очень слабо. А действительно хорошая, классная краска, она на стене смотрится шикарно. Можно сравнить, например, там даже есть краски, как вот у нас сейчас кашмир, то есть такое, как кашмировое пальто, они смотрятся насыщенно. Ну, это немножко цвет такой, скажем, легкий для этого плана. Но если взять вот, например, более насыщенные цвета, да, то есть они смотрятся, опять же, на объеме, они смотрятся очень классно. То есть они смотрятся не как вот покраска, они смотрятся как какое-то цельное полотно, можно так сказать. У каждого производителя есть свои какие-то неповторимые оттенки. То есть у Шервина есть свои оттенки, там у других производителей есть свои оттенки, которые просто не повторяют другой производитель. Качественная краска классно смотрится на стене. Ей удобно работать мастеру, потому что это немаловажно. И то, что касается эксплуатационных характеристик. Вот есть такой простой, скажем так, пример, как мы делаем. Эта краска нанесена на обычный полиэтилен, и она держится. Дешевая краска не будет держаться на полиэтилене, она начнет лучиться. И следующий момент, это мы берем... Вот. Раз. Ловкость рук и никакого мошенничества. Да, распрямляем. И совершенно, то есть, нигде мы не видим, не облущилось, ничего. Это значит, точно так краска ведет у вас на стене. То есть, точно так она... Если вы возьмете стену, вот так вот сделаете стене, то ничего с ней не случится. Да, то есть, скажем, дешевая краска, она сразу получилась. Соответственно, у вас на стене она точно так ведет. Это и показывает качество краски, как она будет служить на стене. То, что ее можно мыть, то, что за ней можно ухаживать. Ничего страшного, если там мы разлили кофе, вымазали какими-то там грязными руками или еще. То есть мы берем губку или же просто водой, или немножко там с добавлением какого-то моющего, легко оттерли, все. Например, здесь якась мікротріщина, пишучи щось таке, краска нічого зверху не потріскається. То есть у вас буде всегда покриття таке, як було ізначально. Особливо це важливо, ми знаємо, в новостроях. Да, когда еще... Ну, поки дому сядеться, да, там... Якщо ви можете провести, Сергій, рукою по краске, то есть она вот, ну, приятная, она прорезиненная, наприклад. Да.
Как, грубо говоря, можно как кот этот успокаивать себя. Ну, да, приятно. Это вот, особенно, когда берешь теплые какие-то оттенки, то вообще... Это завозится напрямую с Америки, тоже важно понимать, что у них нет адаптированных заводов там где-то в Европе, именно по этой группе красок. То есть мы непосредственно завозим с Америки, с их внутреннего рынка. Непривычно, вроде кажется, маленькая банка, но тут 3,63 литра, там 3,78 литра. Это система измерения Америки, какой-то это у них футы, галлоны, то есть это вот американский галлон. Мы стараемся тоже сохранять максимально интересное цена-качество, то есть мы не задираем цену, они не дороже европейцев. Мы к этому уже привыкли. Но те, кто не знаком, часто бывает спрашивают, если Америка, значит дорого. Мы говорим нет. Пожалуйста, мы придем, вы пересчитаете. То есть некоторые позиции даже дешевле, например, чем европейские, там на 10-15%. Некоторые позиции там чуть дороже. Топовые европейские позиции. Да, то есть не просто там европейские позиции, потому что нужно сравнивать... Аналогично, да. То есть тут тоже есть позиции, которые более бюджетные, скажем так, и есть топовые. Точно так и у европейцев у них есть там бюджетные позиции, топовые. Когда мы сравниваем соизмеримые вещи там по своим характеристикам примерно, то мы выходим на одну цену, что Америка, что Европа. И в этом тоже мы стараемся держать этот баланс, вот, чтобы делать краску максимально доступной. То есть тоже преимущество этих красок. Краски, что еще у вас тут можно приобрести? У нас есть групп товара. Любая поверхность, которая нас окружает, стены, столы, там, автомобили, все защищает какая-либо краска. У нас есть краски для стен, интерьер, экстерьер. У нас есть все, что касается дерева, лаки, клея, морилки, пропитки, масла. У нас есть все, что касается металла, металлозащиты. Вот эта краска по металлу, с молоком эффектом. Обычная краска с банки мы берем, то есть вот так вот красим, и потом рисуется вот такой узор довольно интересный, классный. Это еще может выступать как декор. Она может и внутри переменяться, но при этом это антикор, антикоррозионная защита. Мы берем, например, то есть полностью сгибаем, разгибаем. Нет вообще ни единой трещинки, ничего. То есть краска, это же не резиновая краска. То есть настолько краска эластичная, это уретаны. Уретановая технология, то, что мы берем вот. И это точно так она ведет себя и на металле. То есть не создаются вот эти микротрещинки, в которые попадает влага и, соответственно, не образовывается ржавчина. Опять же, это такая очень дешевая вещь. Вот сюда заливаются колоранты. Система колорантов. В частности, у Шервина их 10 штук. И эти 10 колорантов создают всю палитру цветов. То есть каждый цвет там, как правило, идет, может идти один колорант, а может идти 5 в соотношении, в разном соотношении. 2 мл того, 3 того, там, 10 того. Когда человек уже выбрал цвет, вводится цвет, ставится банка, сканируется, и машина выдает автоматичную формулу. Uh-huh. Под определенный цвет, под определенную краску. После, например, вот сохраняется вот такая база цветов. Каждый цвет, формула, какая краска, когда тонировалась, какой заказчик, выкрас по каждой позиции. Вот. И... Если ты забыл, какой у тебя цвет, там бы пришел. У тебя, ребят, все упадет. Угу. При том, оно у нас сохраняется годами, там можно спокойно прийти через рік-два, если надо еще подкрасить, то попадание в цвет будет 100%. Мы еще здесь берем шпаклевку и грунтовку. Это так, чтобы понимали. Три слоя, получается, да, и сверху краска. Грунтовка, она на вид, если открыть как краска, вы не отличите. То есть в Америке нет, так как у нас привыкли вот таких грунтовок жидких, как их называют, там грунтовка, пропитка. У них все грунтовки, они на вид как краска. И они зачастую даже бывают дороже, чем краска, потому что она совмещает в себе функции там и грунта, и краски. Супер экологические. Есть грунтовки для сложных поверхностей, там, где, например, какие-то протечки, пятна от пожара, ржа. То есть есть там, например, когда мы хотим, у нас стена там супер красная, мы хотим сделать легкий беж, то есть кардинальная смена цвета, надо убрать предыдущий и нанести уже как бы этот. Да, правильная технология покраски — это один слой грунта и два слоя краски. Бывает, что, например, в стене непосредственно есть арматура, которая ржавеет металл, и ржавчина пробивается постоянно, и оно будет видно. Поэтому надо специальный грунт, который блокирует эту ржавчину и не дает ей дальше... Это бывает, когда маячки, да, какие-то там штукатурки оставляют. Горе строители повынимают там. Маячки, еще что-то. То есть арматура в том же самом кирпиче, когда кладочная сетка, там, допустим, выступила, там, когда штукатурили, не срезали ее, она через время начала пробивать, там влажность пошла, начала пробивать. Да, и это бывает та проблема, которая тебя вот или хозяина квартиры постоянно беспокоит, достает, потому что вроде как мелочь, но убрать ее, вот, ты не понимаешь как. А есть специальные вещи, которые это помогают достичь. Яркие цвета, их реально практически перекрыть невозможно. То есть ты катаешь один свой, второй свой, третий свой. Это те моменты, когда стоит переплатить, то есть ты не переплатишь, а в итоге ты выйдешь
Да, первый раз заплатишь, да. Но потом, то есть, тебе не надо будет доплачивать, потому что, опять же, вот, ну, многие не понимают, то есть, есть специфика цветов. Есть цвета, которые, например, легко перекрываются, есть, которые более сложно перекрываются. Это не зависит от краски, это так называемая специфика цвета. Лучше сразу, как бы, там, купить грунтовку и краску, то есть, закрыть вопрос, и у вас на стене действительно будет, ну, то есть, однородность цвета, вы будете довольно классно, а не будет так, что где-то вы, например, покрасили, а у вас где-то там заходишь, и под каким-то углом у вас просвещается предыдущий цвет, но это не то. То есть или, или же плики получаются. Когда неравномерно грунтовка пропитывается, вот когда жидкими грунтовками пропитываешь, и оно пятнами такими, типа там шершавое, а там гладенько, там шершавое, там гладенько. То есть вот такие тоже моменты, они выбираются за счет того, что грунтуется нормальной грунтовкой. Основная задача сделать так, чтобы стена была идеально выкрашена, чтобы тебе было приятно, чтобы именно была однородность и глубина цвета. Сейчас как бы тенденция уходит уже вот от обоев, немножко отходят, то есть уже идет больше и больше красок. То есть больше люди начинают экспериментировать с красками, и, соответственно, производители красок тоже под это подстраиваются, выпускают действительно краски, те, которые смотрятся, ну, шикарно на стене. При этом классно моются, служат долго и так далее. А вот есть обои под покраску. Например, вашими красками есть смысл их красить? Да, есть. У нас есть краски, которые идеально подходят под эту категорию. Там не надо супер износостойкость, там немножко другие параметры важны. Бывают такие ситуации, когда человек берет действительно классную краску, например, там одну из лучших, но при этом у него шпаклевка применяется, там, ну, такая бюджетная, скажем так, особенно гипсовая. И бывает, вот человек ожидает, что он взял классную краску, и значит все, проблемы все решены. Нет. То есть очень важно, что у тебя на стене нанесено до. То есть если у тебя не подготовлено основание, или, грубо говоря, рыхлая поверхность, дешевая там гипсовая шпаклевка, то, соответственно, какая бы краска классная ни была, то она не будет работать на 100% так, как может. Поэтому, то есть мы начали завозить тоже готовые шпаклевки. Это готовая шпаклевка, то есть ее не надо там разводить водой. То есть готовая шпаклевка. У меня мама профессиональный маляр. Я ей говорю, что вот мы будем такую шпаклевку. Она говорит: а, конечно, это крутая, типа, не надо разводить. А мы, говорит, сухую брали. Да, это да, да. И она вот, если ты проведешь тоже рукой по стене, то она сама по себе уже настолько, скажем так, подготовленная, вот, она не... Ну да, иногда пошпаклевал потолок, заказчики заходят, смотрят, это жаршу уже потолки покрасили. Ну это, грубо говоря, вот твоя квартира. Раз, два, три, четыре. Это пошпаклевать твою квартиру. Куда ли? Вы прослушали краткий курс молодого маляра. Теперь будете знать, как чего красить, насколько важны грунтовка, шпаклевка, краска и как это все влияет на конечный результат. Зараз на балконі трошечки бардачок, все сюди винесли, тому що заливались підлоги. В принципі, це все. Чому так небагато, я вам пояснив ще на початку відео, тому що ми поки що не спішимо. І, по-друге, ми чекали двері. Двері ми вже дочекались, вже є готові і ось ці двері, і двері, які ми будемо ставити в санвузол, але, знову ж таки, будемо їх ставити в самому-самому кінці, тому що така специфіка робот. Клас, навіть не віриться, що вже двері стоять, вже так красиво. Хлопці їх, звичайно, запакують, щоб вони такими і залишились до кінця ремонту. Тому що білу двері можна дуже швидко зробити чорною. Тут не чорною справа, а то, що можна пошкрябати все. Це наразі все. Дякуємо за увагу. Я сподіваюся, що наступне відео вам не треба буде довго чекати. І сподіваюся, що там ви вже побачите значний прогрес в нашому ремонті. Да? Да. Тож, підписуйтесь на канал, не забувайте ставити лайк, можете подивитись минуле відео про ремонт, якщо ви його не дивились, ось по цьому лінку. Заходьте на канал Good Idea, теж не забувайте, вони випускають відео про свої ремонти, і вже там ніби з'явилось навіть відео з готовим ремонтом, тому що ж всі ж цікавить, а покажіть готовий результат. Три відео з'явилось. Вже три відео з готовими ремонтами. Зараз монтується ще одне з найцікавішого об'єкту. Що за об'єкт? Паркові озера. Він останніх об'єктів, які здали, скоро буде галактика ще. Трішки змінили формат. В одному відео буде повністю весь ремонт зібраний. Зробили ремонт квартири, випустили відео. Ого, це прикольно. За 40 хвилин, годину можна буде подивитись, як виконується весь ремонт. Ну і в старому форматі, я думаю, що вийде відео про наш ремонт, про один з етапів. Ну, тобто, підписуйтесь, слідкуйте і до нових зустрічей. Всім пока!